На Волині розбився Ан-2. До закинутого литовища літак не дотягнув менше кілометра. Катастрофа сталася неподалік селища Скулин Ковельського району. І на тепер говорять про двох загиблих. Про причину аварії інформації обмаль, але кілька тамтешніх місцевих видань одразу припустили, що літак міг перевозити контрабанду. Адже навколо місця падіння були розкидані стоси цигарок білоруського виробництва. Версію перевіряла Сніжана Шевчук. Після удару у літака вцілів лише хвіст, а уламки фюзеляжу розлетілися на десятки метрів. За таких обставин у пілота і пасажира навряд чи був шанс урятуватися. Під час огляду місця події ми на місці пригоди виявили тіла двох людей, які загинули під час цієї катастрофи. Говорити про причини падіння ми зараз не можемо. Серед версій, що призвели до вимушеного фатального приземлення, як головні розглядають закінчення пального і технічну несправність. Фахівці, які мають прибути з Києва, які, скажімо так, експертами в цій галузі, вони дослідять літак, дослідять бортові прибори, які є, самописи, які знаходились в літаку. За бортовим реєстраційним номером про літак можна дізнатися багато подробиць. Ан-2 ідентифікували, проте якій фірмі він належить, слідчі не повідомляють. Але з'ясовано, що ліцензію на здійснення польотів у цього літака давно не було. Одначе багаж борт перевозив чималий. Кілька вантажівок поспіхом з місця аварії вивозили поліетиленові тюки і картонні коробки. Про їхній вміст у слідчих стандартна відмовка. Слідча оперативна група ще працює і фактично всі деталі пізніше повідомить. Звідки, куди і навіщо прямував літак, правоохоронці також не кажуть. Однак з картини аварії неважко скласти ймовірний маршрут. Один із загиблих – житель прикордонної Волині, інший – з Одеси, де розташований найбільший базар гуртівня. Повсюди розкидані цигарки білоруського виробництва, які залюбки купують у Польщі. Найпевніше, Ан перевозив контрабанду. Обставини аварії з'ясовує транспортна міліція і транспортна прокуратура. До справи от-от долучиться Національне бюро розслідування, у чиїй компетенції резонансні і тяжкі злочини. Отже, не виключено, що окрім з'ясування причин авіакатастрофи, правоохоронці заодно викриють і повітряний контрабандний канал. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, новини 2+2.